Всім привіт! Сьогодні у нас огляд пам'ятної медалі місту героїв Маріуполь. Медаль присвячена символу надлюдської мужності, сили, незламності духу, боротьбі, героїзму та трагізму місту Маріуполю та героям-захисникам, які боронили його від російських окупантів. Стійкий опір захисників Маріуполя став серйозним випробуванням для ворога. Відтягнув на себе значну частину його особистого складу, озброєння та сповільнив наступ російських військових на інших напрямках. Оборона Маріуполя та Азовсталі, що тривала 86 днів, 82 з яких у повному оточенні, один з найвидатніших проявів звитяги українських воїнів у новітній історії. На аверсі медалі угорі розміщено напис «Україна», під яким малий державний герб України. Зображено композицію, що символізує місто-герой, фасад драматичного театру під прицілом ліворуч, стилізовані конструкції Азовсталі, на які летять бомби, праворуч. На матовому тлі дзеркальні написи «Маріуполь, місто героїв, 2022». У слові «Маріуполь» літеру «І» заміняє свічка як символ пам'яті за загиблими. Літеру «О» імітує карта міста, створена з двох профілів дитячого і дорослого, як символ примусової депортації. Унизу на тлі стилізованих хвиль зображено якір, один з геральдичних елементів, що є на гербі Маріуполя, як образ надії на звільнення та відродження українського міста. Логотип монетного двору НБУ унизу праворуч. На реверсі медалі на дзеркальному тлі зображено образ відданого Україні воїна, готового захищати свою державу до останнього. Навколо воїна розміщено стилізовані уламки, зброю, перехрестя прицілу та вертикальний напис «Азов» ліворуч вгорі, «Сталь» внизу праворуч. Дякую за перегляд, ставимо вподобайки, підписуйтесь на канал, віримо в перемогу.